Зараз з нами на зв'язку Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ 2007-2009 років. Вітаю, пане Огризко. Вітаю вас, пане Вадиме, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от зараз часто чути звинувачення з України в сторону Заходу, мовляв, Захід недостатньо робить для того, щоб нас підтримати. Ви поділяєте таке формулювання? Я думаю, що Захід недостатньо робить в тому розумінні, що надто повільно робить те, що він робить. Су, безумовно, відбувся. Західні політики нарешті побачили, що таке Російська Федерація, і вже не мають ілюзії. Але від цього стану до стану того, щоб нас озброїти належним чином, виявилася дистанція дуже великого розміру. І оце сумно, тому що поки вони думають, у нас відбувається те, що відбувається в Маріуполі, в Харкові, в Бордянці та інших українських містах, де є фактично стан, коли Росія проводить політику геноциду українського населення. Тому кожен день, поки ми не отримуємо те, що нам потрібно, це так само до певної міри співвідповідальність тих західних політиків, які довго думають. А думати тут не треба, треба просто проявляти політичну волю і сміливість. Нам потрібна сучасна протиракетна, протиповітряна система оборони, якщо ми не отримали літаків. Нам потрібна потужна фінансова підтримка, нам потрібно посилення ще більше економічних санкцій проти Російської Федерації. Це те, що сьогодні абсолютно можливо для наших західних партнерів. Зрозуміло. Тобто заповільно Захід трошки рухається, але в принципі він набирає, схоже, оберти. Оці санкції, які Захід накладає на Росію, вони вже для російської економіки вбивчі. Хоча виглядає на те, що це не межа, і ми чуємо про нові пакети санкцій. Є ще куди давити Росію, на вашу думку? Та, безумовно, є багато тих точок, які мають боляче вдарити по Росії, включаючи не лише, власне, суто політичні моменти. Я маю на увазі дипломатичні санкції, я маю на увазі політичні санкції. Тут одне тільки питання про вигнання Росії з Організації Об'єднаних Націй може бути надзвичайно болючим елементом тиску на Російську Федерацію, вже не кажучи там про Світову організацію торгівлі, чи про ті ж самі галузеві організації системи ООН і таке інше, і таке інше. Так що роботи по цій частині більш ніж достатньо. Так само, як і з економічних питань. Тому що, на превеликий жаль, поки що деякі країни Заходу продовжують щось на зразок танців з бубнами, коли з одного боку проголошуються красиві слова, а з іншого боку те, що треба зробити негайно, робиться тижнями і тижнями. Ось про що мова. А конкретно, Росію... пане Огризько, а що ви конкретно зараз маєте на увазі? Яку країну? Я зараз маю на увазі, насамперед, Федеративну Республіку Німеччина, яка чомусь не хоче зрозуміти, що оце гасло, яке для них є надзвичайно популярним, ніколи більше, насправді вже не працює. Це ніколи вже не повернулося. І воно є сьогодні для кожного німця, має бути, вірніше, для кожного німця дуже конкретним закликом до дій. А коли ми чуємо, що замість України треба прийняти до Європейського Союзу Сербію, яка є троянським конем Російської Федерації, то у мене виникає питання у адекватності деяких німецьких політиків, хоча ще зовсім недавно вони били себе в груди і казали, що вони будуть проводити адекватну політику відносно Російської Федерації. Вже не кажучи про те, що на російському ринку продовжують працювати деякі дуже серйозні економічні гравці Федеративної Республіки, які повинні звідти негайно піти, тому що це фактична допомога Росії вбивати українців. Кожний долар, сплачений з податків в російський бюджет, це долар, який йде на вбивство українських дітей. Так треба ставити сьогодні питання відносно тих, хто досі думає, чи давати Україні європейську перспективу, чи допомагати нам битися з ворогом,
чи робити вигляд, що це якось розсмокчується. Вже не розсмокчується. Ну, стосовно європейської перспективи, то буквально недавній оцей неформальний саміт ЄС дав чітку перспективу, і міністр Кулеба в нашому ефірі заявив, що все, процес пішов, стали на рейки, і тепер питання тільки швидкості руху в цьому напрямку. Але от з НАТО там не все так оптимістично, сам президент Зеленський передбачає, що це років 15, і він уже неодноразово в спілкуванні з західними журналістами каже, що до моменту вступу в НАТО нам потрібні якісь серйозні гарантії безпеки від іноземних держав. Теоретично, про які гарантії безпеки може йти мова, якщо українці вже ставляться з недовірою до слова гарантії після Будапештського меморандуму? Ну, пане Вадиме, я дозволю собі прокоментувати вашу першу частину відносно того, що ми вже встали на рейки і поїхали в Європейський Союз. Давайте не будемо себе трошечки, ну, так би мовити, заколисувати. Бо, на превеликий жаль, і в Європейському Союзі є кілька країн, щонайменше три, а то реально і п'ять, які досі не хочуть цього зробити. І Німеччина, до речі, одна з них, як і її велика сусідка Франція, які нам 8 років начебто допомагали виходити з ситуації з Російською Федерацією. Тобто будемо мати це на увазі. Відносно гарантій безпеки в контексті НАТО. Так, ті ж самі країни, до речі, які нам не дали ПДЧ, плану дій щодо членства НАТО в 2008 році, і сьогодні не хочуть бачити нас в альянсі. І це знову-таки сумний висновок, який ми мусимо зробити, з якого ми маємо виходити. Натомість, мені здається, треба переводити цю дискусію, що не менше зараз, поки йде гаряча фаза війни з російським агресором, в те, щоб отримати двосторонні гарантії від тих країн, які реально здатні стримувати Російську Федерацію. На мою думку, це дві країни, три країни. Це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія, і це, можливо, ще кілька країн, які б до цього долучилися. Канада, Польща, ну і, можливо, ще кілька, але не більше. Оці країни мають укласти з свого боку, з одного боку вони, з іншого боку Україна, де чітко і ясно прописати, що в цих двосторонніх угодах буде написано, що напад на одну країну є напад на іншу, так як це написано в статті 5 Вашингтонського договору. Тому я думаю, що мається на увазі саме це. Але коли я чую, що треба, щоб були гарантії від Російської Федерації, то у мене рве мозок, тому що я не знаю, хто може сьогодні в Україні реально ставитися до того, щоб думати про якісь гарантії від країни, яка тебе вбиває. Тому з цим треба раз і назавжди закінчувати, так само, як і з ідеєю проведення сепаратних фактично переговорів з Росією. Тільки з одного боку цивілізовані країни, про які я згадав, і з іншого боку Росія. Інакше ми цю гру безумовно не виграємо.